Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть наші кореспонденти. У студії Наталя Білиш. Пожежа в Одеському коледжі. Одна загибла, два десятки постраждалих. Чому спалахнув вогонь? Добровольці, електрика, субсидії, трансплантація. Рада й далі ухвалює закони у турборежимі. Що змінили сьогодні? Свобода слова до в'язниці доведе. Чим загрожують намір влади регулювати діяльність ЗМІ? Півмільярда претензій через Україну. За що соратник Трампа хоче відсудити в CNN астрономічну суму? Масштабна пожежа в Одесі. Там горів коледж економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу. Загинула дівчина. Постраждали вже 25. Одна із версій причин займання – це обігрівачі. У будівлі не було опалення. Хронологія подій у матеріалі з Одеси. У вогні коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу в Одесі. Зайнялося на третьому поверсі шестиповерхового навчального корпусу близько 10-ї ранку. Студенти саме були на навчанні. Вогонь швидко поширився приміщеннями. Одна з причин – легкозаймисті очеретяні перекриття. Вигоріло понад 3 тисячі квадратних метрів. У будівлі обвалився дах. Через пожежу 9 студентів, рятуючись від вогню, вистрибнули з вікон і дивом уціліли. Люди почали прыгати з окон. Начали їх виносити. Падали на машину, на крыши падали. Діти прыгали. Дві дівчинки чи три і пару мальчиків, да? Чоловік 5 прыгнув. З 4-го. Пожежа забрала життя 17-річної дівчини. Її тіло упізнали родичі. Раніше деякі ЗМІ повідомили, загинула викладачка Анна Бордюк. Проте з'ясувалося, жінка жива. Вона у тяжкому стані в реанімації. 25 людей постраждали і перебувають у лікарнях. Серед них 7 рятувальників. Всем оказывается медицинская помощь необходимая, все обследования проводятся тут же, начиная с приемного покоя. Всі лічебні учреждення приведені в состояние повышенной готовности. Загалом у закладі навчались і працювали близько 400 людей. Нині складають списки. Батьки шукають своїх дітей. Немає зв'язку ще з 4 людьми, які перебували у приміщенні під час пожежі. Їхні рідні чергують у лікарнях. З тих, які прыгали, да, повреждення зробили їм всім УЗІ внутрішніх органів, повреждень паренхематозних органів нету, переломів серйозних костей також нет. У всіх є отравлення продуктами горіння середньої степені тяжкості. У одної дівчинки ожоги першої, другої степені до менше 5% поверхності тіла. Пожежу вдалося локалізувати, проте з вогнем борються й досі. На заваді ставали неправильно припарковані автівки. До гасіння залучили 19 одиниць спецтехніки. О 14 годині 18 хвилин зазначену пожежу було локалізовано на площі близько 4 тисяч квадратних метрів. Наразі заходи щодо ліквідації зазначеної пожежі тривають, і Державна служба з надзвичайних ситуацій буде в ході її ліквідації буде інформувати суспільство. Студенти розповідають, у приміщенні не спрацювала протипожежна сигналізація. Припускають, що займання сталося через стару проводку. Мережу не ремонтували понад 50 років. Галина Якушко, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Ринок електроенергії та відтермінування запуску системи трансплантації. Народні обранці поспішають до Нового року ухвалити всі накопичені законопроекти і хаотично формують порядок денний. За що голосували та через що сперечалися? Про це далі. Після політичних заяв нардепи беруться голосувати. На порядку денному питання з різних блоків починають із добровольців. Їм нарешті законом надали статус учасника бойових дій. Історична подія, насправді, хочу привітати всіх добровольців, членів їх родин. І вони можуть отримати статус учасника бойових дій на рівні з всіма іншими учасниками бойових дій, які були до цього, як Збройні сили, там Нацгвардія, СБУ і тощо. Це ми віддаємо належну шану за бойові досягнення всім учасникам бойових дій. Далі ринок електроенергії. Законопроект вже став скандальним через поправку від «Слуг народу», яка дозволяла імпортувати електроенергію з Росії. Цю норму виконали із документу, натомість нардепи надали Кабміну право вирішувати, де у разі необхідності докуповувати електрику. Ми працюємо сьогодні в єдиній енергетичній системі. Це синхронізована система Україна, Білорусь, країни Прибалтики, Литва, Латвія, Естонія. Тому в будь-якому випадку перетоки електроенергії будуть. І в цьому законопроекті ми хочемо дати право регулятору надалі обмежувати обсяги імпорту електроенергії, які можуть поступати. Але це вже не питання законодавців. Ми не регулюємо оперативних питань. Ми хочемо дати таке право регулятору. Регулятор буде мати право
скажімо так, такі речі регулювати. Якщо в нас достатньо своїх працюючих, генеруючих потужностей, якщо в нас достатньо свого палива, тоді імпорт регулятор буде обмежувати. Якщо це для конкуренції потрібно, щоб з Білорусією також трейдери працювали, то регулятор буде це дозволяти. Цим законопроєктом вони роблять красиву гру, коли забороняють імпорт російської і білоруської електроенергії, але за особливими дозволами Кабінету міністрів знову це узаконюють. Що проконтролювати, як ви розумієте, практично неможливо. Це приводить до того, що наша енергогенерація змушена зупиняти свої потужності, звільняти працівників. І ви знаєте, що, наприклад, сьогодні вже оголошено предстрайковий стан атомщиків, які фактично розуміють, що дешева електроенергія з Російської Федерації і Білорусі вбиває нашу енергетику. Та попри критику, закон ухвалили. Слуги народу запевняють, мета документу – не допустити неконтрольованого зростання цін на електроенергію, що найперше торкнеться українців. А от ухвалений вчора закон, який також напряму стосується громадян, нардепи з опозиції просять президента заветувати. Документ про субсидії слуги народу хочуть перевірити, чи правомірно люди отримують знижку на комуналку. Ми маємо багато мертвих душ, ми маємо знаємо ці фонди і соціального страхування, і всіх решта, де насправді є схеми, що казати. І це з цією метою. Не тому, що ми хочемо на сьогодні забрати кошти у людей, не тому, що ми хочемо перевіряти холодильники, а ми хочемо справді створити уніфіковану систему перевірок. Він не буде поголовно торкатись усіх. Це будуть спеціальні комісії до людей, які, ну, якщо за певними ознаками буде інформація, що субсидія може бути нарахована неправильно або неправомірно. Опоненти монобільшості кажуть, тепер перевірятимуть усіх без винятку, мовляв, мета закону – скоротити державні витрати на субсидії. Якщо президент підпише цей закон, він буде співучасником, по суті, терору проти кожного пенсіонера, проти кожної людини, яка отримувала останні 3 роки субсидії. Ви розумієте, що верифікація – це прийдуть в оселю кожного, хто отримував субсидії, і будуть перевіряти, чи є там телевізори, холодильники, що взагалі є в квартирі. І якщо їм, ну так, на глазок буде здаватися, що людина розкішно живе, то люди будуть позбавлятися субсидій. І цей законопроект, він практично надає можливість зменшити людям субсидії, погіршити умови їх життя. Тому ми були проти. Треба взагалі припинити цю знущання над народом з цими субсидіями. Тому що треба створити умови і здати нормальні тарифи, які зможуть сплачувати люди, зменшити їх. А потім вже тим, хто дійсно не може сплачувати, тим надати можливість отримати допомогу. Тому що сьогодні практично вся країна сидить на субсидіях. Такого не може бути. І єдиний вихід – це зменшення тарифів. Той законопроект, який ми запропонували, 1122, і він голосувався в залі 3 тижні тому, він не був підтриманий «Слугою народу», на жаль. І це був такий лакмусовий папірець, що вони не збираються виконувати свої обіцянки, коли йшли до влади. У переміж з тарифними законопроектами депутати і медичні розглянули. У першому читанні Рада ухвалила законопроект, який відтерміновує запуск системи трансплантації, бо не встигають усе оформити. Щоб не заблокувати 1 січня 2020 року усі трансплантації в Україні, ми пропонуємо відтермінувати початок повноцінного запуску державної інформаційної системи трансплантації. Станом на сьогодні йде процес розгортання системи, визначення критеріїв для пошуку і співставлення. Трансплантации органов. Это самый важный вопрос в нашей стране. Вопрос в стране, где людей лишили денег, в стране, в которой продается земля, в стране, в которой тарифы заоблачные, снизить их не могут. Очень важный вопрос. Может, можно было продать свои органы, чтобы оплатить коммуналку. И вот этот закон впереди всех сегодня поставили на повестку дня. Это какая-то группа сумасшедших. Ну, а до медичних тем додались і земельні. Після пленарного засідання нардепи пішли на громадські слухання щодо відкриття ринку землі. Слуги народу поспішають і припускають, що наступного пленарного тижня законопроект ухвалять у 2-му читанні. Під ялинку. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Максим Чеблін, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал «Інтер». А вже о 15-й у Раді почалися громадські слухання щодо ринку землі. Палкі дискусії між нардепами та представниками агробізнесу тривали понад 3 години. Які переваги та недоліки земельної реформи – про це в матеріалі.
Після ранкового засідання парламенту місця під куполом займають уже не тільки нардепи. На громадські слухання щодо обігу сільгоспземель прийшли і фермери, і представники аграрного бізнесу. Земельна реформа має бути про те, щоб кожен, хто вміє і хоче обробляти землю, але її немає, міг землю придбати або взяти в оренду, та кожен, хто з якихось причин не може чи не хоче працювати на землі, але має її у власності, міг її продати або здати в оренду за справедливою ринковою ціною. Завітав на слухання один із авторів закону про ринок землі, міністр розвитку економіки Тимофій Милованов. Переконує, земельна реформа допоможе Україні залучити інвестиції та збільшити доходи бюджету. Нам потрібні довгі дешеві гроші для того, щоб аграрна галузь могла розвиватися. На сьогодні додана вартість в Україні з гектару в два рази менше, ніж в Польщі. Нормальна робота ринку землі принесе лише за 3 місяці наступного року близько 9 мільярдів додаткових гривень росту ВВП, за нашими оцінками. Однак механізми земельної реформи недосконалі, переконують в опозиції, наголошують, усе потрібно робити поступово. Спочатку повинна бути отримана земля в собственність, повинен бути проведений референдум по вопросам продажі і введення ринку землі. І тільки після цього можна вирішити ті проблеми, які наметила себе влада, зробити в скоростному режимі в угоду Міжнародного валютного фонду, міжнародних фінансових організацій і в угоду внутрішнього управління, яке, к сожалению, введено в Україні. Шановні, після того, як ви відкриєте ринок землі, бабусі мене питають, по чому буде коштувати шматочок на кладовище? Куди повертатися після того, як ви розпродаєте всю Україну? Не бійтеся провести всеукраїнський референдум. Люди у нас розумні, і вони дуже добре вам нададуть відповідь, продавати чи не продавати, як продавати, кому і коли. І довіряють ли вони сьогодні тим продавцям, які хочуть розпродати нашу країну? На слуханнях виступали і прихильники ринку землі, утім аргументи не спрацювали. У противників свої методи. Демонстрували навіть епізоди з фільмів. Цар знає, що робить. Государство не обідніє. Забирайте. Ті депутати, які будуть голосувати за ці закони, вони розпочинають руйнівне протистояння по усій країні. Забули про тих, хто формує 40% валового внутрішнього продукту. Забули про нас з вами. Я не вірю. І у нас сьогодні, колеги, останній шанс зупинити тих, для кого Україна не є рідним домом. Чи відкривати ринок землі депутати хочуть вирішити вже до кінця цього року. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». А фермери з Одещини сьогодні вдалися до радикальних дій. Вони заблокували пункт міжнародного пропуску на державному кордоні. Вимоги не ухвалювати земельний законопроект. Як усе відбувалося, бачили мої колеги. Акцію влаштували фермери Роздільнянського району. У село Кочурган вони пригнали з півсотні тракторів і вантажівок. Перекрили обидві дорожні смуги і заблокували міжнародний пункт пропуску на кордоні з Молдовою. Протестувальники згодні. Таким чином порушують законодавство. Але запитують, чи не порушували його депутати, коли ухвалювали в першому читанні законопроєкт про відкриття ринку землі. Якщо вони готові піти проти Конституції України і прийняти такі рішення, переламав всіх цих людей через коліна, то ці люди теж готові навіть з порушенням піти і відстояти свою землю і свій бізнес. Аграрії вимагають не затверджувати законопроєкт. Пояснюють, наразі орендують угіддя, але якщо ринок землі буде відкрито, просто не зможуть їх викупити, тому що банально немає коштів. В результаті ці землі масово скуплять міжнародні корпорації та великі агрохолдинги. Адже законопроєкт, ніби прописаний під їхні можливості, передбачає продаж понад 200 тисяч гектарів в одні руки. В ітогі що? В ітогі викуплять цю землю. І все, і фермерам не буде де вирощувати. Не буде чим займатися. І село пропаде. Протест аграріїв підтримали й політичні сили, зокрема опозиційна платформа «За життя». Депутат Одеської облради Віктор Баранський вважає, Україна не готова до відкриття земельного ринку. Політик каже, влада маніпулює, коли обіцяє, що іноземці не зможуть купувати землю. Адже обмеження можна буде оминути через підставних осіб. І референдум щодо цього питання – не вихід із ситуації. На мій взгляд, це повніша маніпуляція і обман. Тому що референдум потрібно було проводити до
принятия закона о рынке земли. И референдум нужно проводить не о том, можно ли продавать землю иностранцам, а можно ли продавать землю вообще. Потому что на сегодняшний день у нас сложилась такая ситуация, что только 7 миллионов граждан Украины получили свои паи. А 30 миллионов, что в разы больше, не реализовали свою возможность получить свою землю, которая им гарантирована Конституцией. Шлях до Молдови протестувальники блокували протягом години. Сказали, це попереджувальна акція. А за 2 тижні, коли Верховна Рада розглядатиме скандальний законопроєкт у другому читанні, діятимуть радикальніше. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Обшуки в Офісі народних депутатів у столиці. Озброєні люди із нашивками СБУ вдерлися до приміщень, де розташовані приймальні нардепів від опозиційної платформи «За життя». Як повідомили у поліцилі, навідалися до голови політради партії Віктора Медведчука, також нардепів Тараса Козака, Василя Німченка, Юрія Загороднього, Віктора Чорного та Олександра Култуновича. Причина – слідчі дії щодо організації, яка забезпечує охорону офісів. В опозиційній платформі «За життя» обшуки назвали політичною розправою над позицію. Зокрема, у заяві поліцили йдеться про те, що дії СБУ мають політичне підґрунтя. І влада використовує Службу безпеки для переслідування народних депутатів, здійснюючи моральний терор щодо опозиції. Опозиційна платформа «За життя» розцінює дії СБУ як політичну розправу та помсту за принципову послідовну позицію депутатів. У самому відомстві ситуацію поки що не коментують. Андрій Садовий оскаржує свій запобіжний захід. Я нагадаю, раніше йому присудили заставу у розмірі більш як 1 мільйон гривень. За словами адвокатів, мер Львова не має таких грошей, а звинувачення проти нього не обґрунтовані. Нагадаю, прокурори САП інкримінують Садовому зловживання службовим становищем. Мовляв, він незаконно продав земельну ділянку у Львівській області за заниженою вартістю без аукціону. Встановлено і підтверджено обґрунтованість ризику, можливо, ухилення підозрюваного від органу досудового розслідування, прокурора та суду. Зазначено про наявність у нього можливостей, в тому числі фінансових, зокрема, вільно пересуватись, у тому числі за кордон. Зазначено, що суддя погодився, що такі можливості, такими можливостями підозрюваний володіє. Продана земельна ділянка, повністю всі кошти було сплачено. Тобто ми не говоримо про те, що кошти були не сплачені, хтось, як завжди, як відбувається в нашій країні, з банкрутів. Це дійсно реальна компанія. Це компанія CTP, яка має досвід. І, по суті, вона на сьогоднішній день не може реалізувати як власник ті концепції, які були затверджені, коли створився цей індустріальний парк. 2 місяці під вартою без права внесення застави. Шевченківський райсуд Києва відправив під арешт 2 підозрюваних у вбивстві 3-річного сина депутата Київради В'ячеслава Соболєва. Засідання відбувалося у закритому режимі. Батько дитини розповів, що отримував погрози протягом 4 років. І закликав правоохоронців перевірити недоброзичливців на детекторі брехні. Зокрема, додав, що серед людей, які, на його думку, знають замовників, є колишній нардеп і соратник екс-президента Петра Порошенка Олександр Грановський. Олександр Грановського, знаєте такого? Саша, присядь на детектор. Я хочу послухати, що ти мені розкажеш. Хто що знав, хто кого заказував. Розкажи на детекторі, як агентство «Букви» 4 роки надо мною здивалося. 4 роки. У мене є, мені просто показували в інтерв'ю одного чоловіка, який говорив, заплатите гроші. В течение 3 місяців ми з любого чоловіка зробимо, що йому ні одна авіакомпанія міра білет не продасть. Так спросіть, хто надо мною 4 роки здивався? Натомість Грановський заявив, що не знає людей, причетних до цих трагічних подій. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці та запевнив, що приймає пропозицію пройти перевірку на поліграфі, щоб якомога швидше зняти усі питання. Зволікання із розслідуванням корупції в оборонній сфері загрожує безпеці України. Про це заявив координатор громадської організації «Стоп корупції» Роман Бочкала. Він закликав правоохоронців довести до суду справжніх винуватців розкрадань в «Укроборонпромі» та фігурантів так званої справи Свинарчуків, а також знайти винних у зривах численних військових контрактів і втраті позиції України на світовому ринку озброєнь. За останні 10 років Украина вылетела из топ-10 экспортеров вооружений. Доля Украины на этом рынке снизилась на 47%, с 2,7 до 1,3. И произошло это в том числе и благодаря коррупционным действиям. Когда мы говорим, что государство воюет,
и при этом его разъедает коррупция, извините, это огромные колоссальные риски вообще для существования государства. Мы видим много деклараций, мы видим много заявлений, но уже хотелось бы переходить от слов к делам. К делам, собственно говоря, в том смысле, чтобы были какие-то действия, и к делам уголовным, которые бы уже передавались в суд и заканчивались конкретными судебными решениями. День звільнень і призначень. Сьогодні уряд вирішив низку кадрових питань. Зокрема, звільнив із посади заступницю міністра закордонних справ Олену Зеркаль. Прийняли відставку голови Національної служби здоров'я Олега Петренка та призначили нового очільника Інституту національної пам'яті. Після звільненого із цієї посади скандально відомого Володимира В'ятровича посаду обійме 33-річний доцент Національного педагогічного університету імені Драгоманова Антон Дробович. «Нафтогаз України» продає споживачам блакитне паливо майже вдвічі дорожче. Так вважає голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. За його словами, газовий монополіст накопичив запаси палива за рекордно низькими цінами – 5,5 гривень за кубометр, а продає майже по 9. Каплін стверджує, що на вимогу «Нафтогазу» вартість блакитного палива підвищили на 16%, тим самим зменшивши обсяг субсидій майже на 8 мільярдів гривень. Ціна на газ у світі протягом останнього року, якщо порівнювати квартали 2018-2019 року, обвалилася практично на 100-120 доларів. Але, на жаль, не обвалилися тарифи для простого українського населення. Більше того, «Нафтогаз України» протягом цього року закупив рекордні обсяги газу у наші газові сховища. Закупив по рекордно низькій ціні. І, на жаль, по рекордно високій ціні продає сьогодні простим українцям, фактично займаючись спекуляцією. Ми сьогодні повинні протягом наступного року провести дуже системну кампанію вирішення наших енергетичних проблем. Ліквідувати «Нафтогаз», розігнати, а краще посадити керівника «Нафтогазу» Коболєва, Вітренка, прибрати фіскальне навантаження на простих людей, прибрати ренту, яка сьогодні на горбу простих людей. Зустрінемось пізніше. Міністр культури, молоді і спорту Володимир Бородянський відмовився брати участь в організованому Нацспілкою журналістів України публічному обговоренні майбутнього законопроекту про регулювання журналістської діяльності. Чому, з'ясував Даніїл Снісер. Контроль над блогерами, штрафи за збитковість видання та в'язниця за дезінформацію. Про плани щодо регулювання діяльності українських ЗМІ вперше заявили на парламентських слуханнях з питань безпеки журналістів місяць тому. Нововведення анонсував донедавна директор одного з телеканалів, нардеп із монобільшості і голова Комітету з гуманітарної політики Олександр Ткаченко. Згодом указ про доручення Кабміну розробити нове законодавство підписав президент. Про урядові ініціативи сьогодні говорили в Національній спілці журналістів. У публічному обговоренні взяли участь медійники, блогери, фахівці та юристи. Запрошували міністра культури, але той НСЖУ відмовив. Мовляв, зустріч згодом самі організують. Найкращою ілюстрацією відкритості Міністерства культури і уряду до діалогу із журналістами щодо наших прав і змін медіазаконодавства є це порожнє місце і ось ця табличка пана Володимира Бородянського. Обмеження конкуренції, ручне керування ЗМІ та ліквідація незручних редакцій. У спілці журналістів вважають, законодавчі ініціативи повністю суперечать засадам свободи слова. Ми вважаємо, що ці ініціативи на сьогодні є спрямовані на залякування українських журналістів, принаймні той формат, з яким виходить на сьогодні уряд і міністерство, без підготовленого законопроекту, без механізмів, лише слайди і лише ключовий напрям. Дуже часто говорять не про те, який продукт роблять люди, які відповідають за свій продукт, журналісти. Які статті вони пишуть, про що вони пишуть, які ефіри роблять. А розмова постійно йде, у кого на каналі вони працюють, хто є там утримувачем, бенефіціаром того чи іншого ЗМІ і так далі. Це просто перенос стрілки і перенос особистої відповідальності. Карати журналістів хочуть кримінальною відповідальністю. В міністерстві пропонують створити посаду омбудсмена, який виявлятиме фейкові новини і звертатиметься до суду. Криміналізація дезінформації, як це називає пан Бородянський, скоріше за все призведе з нашими судами, з нашою сьогоднішньою існуючою судовою системою, призведе до того, що скоріше за все корупціонери перш за все будуть робити рецидивістами саме журналістів-розслідувачів. Планують включити до нового закону і норму про безпеку роботи журналістів. Однак, за словами експертів, чекати на суттєві нововведення у цьому питанні не варто. Это сводится всего лишь к тому, что
уже совершенные преступления против журналистов просто оформляются быстрее. Туда просто быстрее выезжают наряды милиции. Это просто, вы знаете, на первичном этапе мы имеем шанс, например, увидеть машину с мигалками не через 2 часа, а, например, через 20 минут. Решает ли это кардинальную ситуацию? Не решает. Внести новий законопроект на розгляд парламенту уряд має до 31 грудня. І якщо підходи, озвучені монобільшістю, не змінять, уже в новому році Україна стане в один ряд з Білоруссю, Китаєм, Сінгапуром, країнами, в яких за дезінформацію передбачена кримінальна відповідальність. Даніл Снісар, Сергій Дубінін, подробиці, телеканал «Інтер». У Світловодську досі не подали тепло. Місцеве приватне підприємство зірвало опалювальний сезон. Причиною всьому борг у більше як 50 мільйонів гривень перед Нафтогазом. Якщо із постачальником газу вдалося домовитися, то тепер проблеми виникають через зношену тепломережу. Як у місті рятують ситуацію, розповість Станіслав Кухарчук. Светри, ковдри і обігрівачі. Родина Сергія вже півтора місяця гріється, як може. Опалювальний сезон в їхній дев'ятиповерхівці досі не почався. У будинку мерзнуть навіть тварини. Ось його півтора літрова бутилка в собаки лежить з водою. Це щоб тепліше було? Ну ми йому на ніч буває, підставляємо. Якщо не вмикати електрообігрівачі, каже Сергій, температура в квартирі не перевищить 5-6 градусів. Тепер його родина із жахом чекає платіжки за електроенергію. І це добре, що в нас внутрішня сторона, то в домі так ще більш-менш тепліше. А на кутах там взагалі холодно. Так що тут не весело у нас. Котельні у Світловодську хоча й працюють, але через численні пориви, бо запалення залишаються десятки будинків, садочків та шкіл. У дитсадок «Ромашка» батьки малечу вже більше ніж тиждень не водять. Везде по-разному, в кожній групі один. Скільки? 13 градусів в цій групі. Як тільки в Світловодську почали подавати тепло на мережі, майже одночасно сталося 13 магістральних поривів. Силами комунальників з Кіровоградської та Полтавської областей їх усунули. Але час від часу виникають локальні пориви біля будинків. Мережі уже самостійно ремонтує приватний теплопостачальник «Світловодськпобут». Та робітники скаржаться, людей катастрофічно не вистачає. Роботи вистачає. Поки, вроді як, залишилося... Я так розумію, що точки 3, може 4 заварити все. Люди працюють, зараз там у нас просто 2 сварщики. Люди там зараз варять, приїдуть, там закінчать і сюди приїдуть. Крім того, кажуть у міській раді, на другій дільниці виникли проблеми із запуском котлів, які виходять з ладу. Через це стан надзвичайної ситуації в Світловодську поки не скасовано. Адже навіть там, де теплоносії подали, температура не відповідає санітарним нормам. Причина, пояснює виконувач обов'язків міського голови, зношеність обладнання та мереж. Приватники не вкладали в них ні копійки. Котли дуже енергомісткі. Коефіцієнт корисної дії дуже низький, з 57%, це неприпустимо. І взагалі оця система була, яка планувалася, воно внизу, це все перекачується, а тут на цьому мікрорайоні ще насосні стоять 70 кВт. Уявіть собі, що крім того, 70 кВт треба сукупність насосів, плюс підкачують на будинках насоси. Ця система має бути похоронена. Щоб модернізувати мережу, місту потрібно повернути її та 5 котельних у комунальну власність. Цього літа Світловодськпобут привласнив це комунальне майно. Нині оборудку розслідує прокуратура. У зловживаннях підозрюють керівництво підприємства та міського голову Світловодська. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. До Демократичної Республіки Конго сьогодні зранку прибула перша група українських військових. Це ротація миротворців ООН у місті Гома, де точаться бої із терористичними угрупованнями. Ексклюзивний репортаж звідти від Геннадія Вівденка. У львівському аеропорту перед вильотом досвідчені військові шикуються і отримують бойове завдання. Чергова ротація українських миротворців до Демократичної Республіки Конго. Більше 100 воїнів, десантники, піхотинці та льотчики вирушають зараз у далеку країну, щоб захищати інтереси світової спільноти там, на далеких рубежах. Зараз обстановка трохи ускладнилась там тим, що місцеве населення потребує від місії ООН виконання своїх завдань, є невеличке загострення. Але особовий склад загону пройшов відповідну підготовку і до виконання завдань своїх готовий.
Йдеться про посилення нападів з боку місцевих сепаратистів на сході країни. Майже 10 років тут захищає місцеве населення український контингент у складі 18-го вертольотного загону. За останній місяць посилилися напади на багатонаціональні загони ООН. Наші зробили лише за ці тижні більше 100 бойових вильотів. Нашим хлопцям підготували гідну зміну. Скучати буду за домом, але буду виконувати свої обов'язки згідно посади і піднімати рівень держави, нашої держави на міжнародному рівні. Не страшно? Я вже четвертий раз. Чотири ротації: Конго, Ліберія, Кот-д'Івуар. Тому не страшно. Будемо працювати, підтримувати рівень держави. Звичайно, ми всі тут готові. Піхотинець Богдан, що пройшов горнило війни на сході України, так далеко вирушає вперше. Мені відомо, то наш український контингент там в Африці має дуже високий авторитет, оскільки ми досвідчені, у нас і своя війна, і там ми допомагаємо, то в ООНі нас дуже поважають. І я гордий, що я маю можливість допомогти в цій ситуації. Український борт прибув до міста Гома у Конго близько опівдня. Більше 10 годин перельоту, і потім на нашій базі бойові побратими шикуються і передають ротацію новоприбулим. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал Інтер із Демократичної Республіки Конго. Саміт НАТО завершився у Великій Британії. 29 лідерів країн Альянсу зустрілися, щоб відзначити 70-річчя від дня його заснування. Які проблеми обговорювали, знає наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Частування у Букінгемському палаці стало родзинкою цього саміту НАТО. Її величність королева приймає лідерів 29 країн. Перед розкішною вечерею прем'єри та президенти мали нагоду попліткувати на фуршеті. І журналістам вдалося почути, як очільники Канади, Нідерландів, Франції та Британії кепкують з президента США. Зокрема, йшлося про його незаплановану прес-конференцію під час зустрічі із президентом Макроном. То ось чому ти спізнився. Він запізнився, тому що його імпровізована прес-конференція тривала 40 хвилин. Я лише стежив, як люди з його команди відкривали роти. Це відео розлетілося інтернетом, тож Дональда Трампа не могли не спитати, як він сприймає кепкування колег. Від американського президента добряче дісталося канадському прем'єрові. Він дволихий, відверто кажучи, Трюдо наче добрий хлопець. Я йому вказав на той факт, що він не платить 2% на потреби НАТО. І вочевидь, він не надто радий цьому. Мусить платити 2%. Це Канада, у них є гроші. Це одна із ключових тем саміту – гроші. За домовленістю, усі члени НАТО мають витрачати 2% ВВП країни на оборонний бюджет. Втім, лише 9 із 29 союзників дотримуються цього. Окрім фінансових питань, на порядку денному – боротьба з тероризмом, стосунки з Росією та зростання військової сили Китаю. Усі лідери були дуже чіткими. Ми разом, один за всіх і всі за одного. Ми залишаємося відданими 5-й статті. Колективна оборона для нашого альянсу це непорушно. Жодних кардинальних рішень від цієї зустрічі не очікували, адже насамперед вона символічна, присвячена 70-літтю з дня заснування Альянсу. Цей саміт зібрав лише членів Альянсу, тож президента України серед лідерів немає. Але про нас у НАТО не забули. Міністра закордонних справ запросили взяти участь у подіях, організованих на полях саміту. Вадим Пристайко каже, використовує кожну нагоду, щоб Україна не зникала з порядку денного цієї організації. Я тут, щоб нагадати, що ми намагаємось стати членами НАТО вже майже 30 років. І, незважаючи на війну, ми тримаємося свого курсу. Київ справді доволі активно співпрацює з НАТО у ролі асоційованого члена. Наступного тижня у штаб-квартирі Альянсу відбудеться одразу кілька засідань робочих груп. Зокрема, для підготовки програми співпраці на наступний рік. Ця зустріч вкотре продемонструвала. Попри показну єдність, лідерам 29 країн НАТО не так просто порозумітися. Але очевидно одне – через 70 років після заснування цьому воєнному альянсу не бачать альтернативи. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці – британське бюро телеканалу «Інтер».
Позов на 500 мільярда. Черговий політичний скандал у США. Конгресмен, задіяний у процедурі імпічменту, вимагає у суді 435 мільйонів доларів компенсації від телекомпанії CNN. Стверджує, що це провідне світове ЗМІ дезінформувало глядачів із приводу української справи. Про що йдеться? Дмитро Анопченко знає всі подробиці. Девін Нуніс – ключовий республіканець у Конгресовому комітеті з розвідки. І якщо вся країна знає, що його очільник Адам Шиф – запеклий обвинувачувач Трампа, то Нуніс, так би мовити, головний адвокат, який кожне слово свідків ставить під сумнів. Коли немає теорії змови, це так дивно для демократів. Тож треба Хантеру Байдену повістку надіслати. В основі всіх обвинувачень дивна вигадана версія, що президент США начебто вимагав від країни, якій він затримував військову допомогу, почати розслідування щодо Байдена. І ось CNN опублікувала сенсацію. Мовляв, конгресмен тому відстоює Трампа, що особисто нібито причетний до його брудних схем. І сам на прохання команди першої особи начебто шукав компромат на Байденів. Минулого грудня Девід Нуньєс, старший республіканець, головуючий на слуханнях щодо імпічменту, їздив до Відня і зустрічався з Віктором Шокіним. Тобто Девід Нуньєс на слуханнях каже, це божевілля стверджувати, що президент хотів, щоб Україна розслідувала справу Байдена, а прокурор, який у центрі цього конфлікту, так, зустрічається з Нуньєсом минулого грудня. Так, правильно. І, здавалося, кар'єрі політика тепер настане кінець. До того ж, він витримував паузу і відмовився говорити з репортерами CNN, заявивши, не буде їм нічого коментувати, ані в цьому, ані в наступному житті. Але зараз відповів по-іншому. Подав до суду позов на CNN на 435 мільйонів доларів за наклеп. Стверджує, що у 2018-му ані в Австрії, ані у Відні не був, та й взагалі з країни мало виїжджав. Був лише на Мальті та у Лівії у складі парламентських делегацій. Більше того, у позові стверджується, що начебто конгресмен Нуньєс із Шокіним взагалі незнайомий і не бачився. Для репутації телекомпанії це серйозний удар, а головне, цей позов дасть можливість іншим республіканцям і самому Дональду Трампу говорити «преса бреше, ось переконливий приклад», а відтак усе інше теж може бути неправдою. І такі заяви вже звучать. Наприклад, Нуньєс з'явився в мегапопулярному серед прихильників Трампа шоу «Шона Ханіті» на консервативному Fox News. Скільки разів і ви, Шон, і ваші глядачі це бачили? CNN ганяється за мною по Капітолію і завжди з якимось брудом, завжди з брехнею, завжди з фейк-ньюс. Це знову сталося, але вони перетнули межу, і я більше цього не терпітиму. У справі про імпічмент тим часом почався новий етап. Сьогодні слухання розпочалися у Конгресовому юридичному комітеті, який має підготувати проєкт резолюції про відсторонення Трампа від влади. Документ потім в залі на голосування поставлять. А комітет з розвідки, той самий, де і автор гучного позову, конгресмен Нуньєс працює, напередодні оприлюднив свій звіт, у якому президента звинувачують в перешкоджанні правосуддю, в залякуванні свідків і в тому, що він поставив свої власні інтереси вище державних і справді вимагав від України втрутитися в американські вибори. При цьому у доповіді спеціально підкреслюється, що Київ конгресмени не звинувачують і Україна не втратить міцну двопартійну конгресову підтримку. Є ще одна цитата. Конгресмени пишуть, що Трамп завдав шкоди відносинам Вашингтона із ключовим стратегічним партнером – Україною. Втім, із плином часу ця втрата буде компенсована. Білий Дім у відповідь заявляє, в тій доповіді немає жодного підтвердження провини президента. Але попри всю критику, у демократів вистачило голосів затвердити документ. І тепер цей звіт – офіційна частина доказів в українській справі. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Немаркований художній конверт презентували у столиці до Дня Збройних Сил України. Орнамент малювали учасники бойових дій та волонтери. Таким чином хочуть привернути увагу суспільства до проблем реабілітації ветеранів. Більше про цю ініціативу у сюжеті. Техніка червоної нитки – винахід художниці Зінаїди. Ця методика включає проведення арт-терапевтичних занять для людей, які повернулися з війни. Геометричні фігури найкраще сприяють структуруванню внутрішнього стану. Для того, щоб перейти в мирне середовище після війни, після стресових ситуацій, їм потрібна допомога в адаптації к мирному середовищі. І саме такі практики, вони якраз допомагають відновити і гармонізувати свій стан, стати спокійнішими, стати більш гармонізованими.
гармонійними і зрозуміти, що в них саме в них є це не я, а саме в них є це творчий потенціал. І я тільки допомагаю, я малюю разом з ними, і вони тоді малюють свої роботи. Саме суть методу полягає в тому, що ми працюємо з традиційними техніками наших предків. Тобто це традиційне декоративно-прикладне мистецтво України, і воно найбільш сильніше і швидше відгукується в наших серцях, тому що це є в нашій генетиці. І коли людина починає працювати з символами, які ми бачимо на орнаментах, на горщиках, на хатах, він згадує це дуже швидко, і це встановлює дуже швидкий зв'язок з його творчим потенціалом. Українським бійцям така техніка допомагає полегшити душевний біль. Кажуть, навіть кольори малюнків для них мають особливе значення. З темного в світло. Сам даже початок малюнка, він мені був невідомий. Я взяв лист, почав малювати. В процесі вже створюється сам якийсь от символ точечної такої роботи. Вона започатковується якось несвідомо, десь з підсвідомості, і потім тільки вже в кінці ми маємо якийсь результат. Дякуючи Зіні, всій команді волонтерів, це безцінно, тому що ти забуваєш взагалі про які-небудь проблеми, які в тебе є негаразди в своєму житті і тому подібне. В частності, забуваєш про війну як остаточний осередок, який в тебе залишається в мозку, десь там, в якомусь із файлів. Тому це, скажімо так, безцінний внесок, вклад цих волонтерів в наше життя. Листи з проханням підтримати акцію планують розіслати селебритісь по всьому світу. Зокрема, Анджеліні Джолі та Софі Лорен. Організатори проекту хочуть, аби весь світ знав, як українці цінують подвиги своїх захисників. Я дуже радію, що ці роботи побачать ще більш багато людей. І сподіваюся, що навіть на конвертах, коли їх будуть розносити листоноші, навіть якщо вони не потраплять до тих людей, які ми надсилаємо, то навіть в інших країнах можуть побачити ці малюнки просто на конвертах. Марина Григорян, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». У християн східного обряду сьогодні одне із найбільших свят – Третя Причиста. Урочисту ранкову службу у Києво-Печерській лаврі відвідали сотні вірян. Як святкували, бачила Юлія Жешко. До кінця року залишається 27 днів, а це означає, що в Українській православній церкві традиційно відзначають одне із найбільших свят – введення в храм Пресвятої Богородиці. Цей день має й іншу назву – Третьою Причистою, але в народі 4 грудня вважають святом для батьків. В храмі Божій Ясна Дєва являється і Христа всім предвозвіщає. Саме народження і хрещення Діви Марії стало вісником спасіння людства. Тому ця дата – одна із 12 найвизначніших церковних подій року. Для людей, які відклали роботу і поспішили до церкви, це можливість попросити благословіння для своїх дітей. Або ж попросити дітей для тих сімей, які їх поки що не мають. Благодарі. Господа. Святкову службу сьогодні очолив намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Тисячам людей, які прийшли помолитись, він нагадав. Сьогодні, як і будь-якого іншого дня, потрібно чинити діла милосердя. Задають питання, що можна робити і що не потрібно робити. Можна робити всі справи миру, добра, благосердя, а не можна грішити. Повинні любити всіх, молитись за всіх, ходити до храму, щоб і нам наслідувати Царство Небесне. Стараюсь, каже, вихідні, каже, праздники посвящати церкві. Я думаю, більше всього люди просять про щастя. Щастя – найголовніше. Тому що щастя – це
так сказати, сходна точка всіх других речей, які супроводжують життя людини. Бачити щастя в деталях – це мистецтво, якого важко досягти без віри, кажуть парафіяни. Тому ранковий час присвятили духовному. У нас у мамочки день народження, у нас традиція приходить в храм. Прошу щастя моїй мамочці, моєму синочку, всій моїй сім'ї, щоб все у нас було в сім'ї добре, в країні добре. Я всіх сердечно вітаю з колибелі Святого Православ'я Києво-Печерської лаври. Цим великим і радісним святом бажаю, щоб на нашій Богом благословеній землі воцарився мир, щоб закінчились чвари, міждуособні війни, щоб ми полюбили один одного, тому що якщо ми кажемо, що любимо Бога, а не любимо ближнього, ми являємося несправедливими. І перше, ніж ми побачимо Бога, ми бачимо нашого брата, який подібний усьому нам. І ще раз, дорогі браті і сестри, вітаю з великим радісним святом, входу Божої Матері в Єрусалимський храм. І на всіх прикликаю на вас Боже благословіння. Святкова служба завершилась близько півдня, але свято триватиме до пізнього вечора, тому в тих, хто не зміг відвідати Києво-Печерську лавру зранку, і ще є змога зробити це увечері. Юлія Жешко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора, побачимо завтра.